Наймасштабніший теракт 11 вересня 2001 року змінило життя не тільки американців, воно переписало світову історію. Як розвивалися події того трагічного дня? У наступному матеріалі наших журналістів. ...2996 загиблих, більше 6 тисяч поранених, наймасштабніший акт тероризму у світовій історії. 11 вересня 2001 року стало червоною датою у календарі. Уранці того дня 19 екстремістів захопили 4 авіалайнера. Спершу один із літаків врізався в північну башту Всесвітнього торгового центру. Менше ніж за 20 хвилин ще один літак врізався в південну башту. Пожежа зруйнувала їх. Обидві завалилися. Ми максимально близько підібралися до Всесвітнього торгового центру. Тут пожежники, поліція, ФБР. Третій літак о 9:37 за місцевим часом врізався у будівлю Пентагону. Тут теж виникла пожежа. Загинули 64 людини на борту літака та 125 у будівлі. Ближче до 10 ранку евакуювали Білий дім та Капітолій. Однак четвертий літак падає у Пенсільванії. Пасажири, які перебували на борту і дізналися про трагедію, здійняли бунт. Терористи вирішили скерувати літак в землю. Зараз на місці, де колись стояли башти торгового центру, меморіал. Після теракту американці розпочали війну із тероризмом, з Аль-Каїдою, що взяла на себе відповідальність, пізніше з так званою Ісламською державою. Серед загиблих у теракті 12 українців. Сьогодні в нас національна трагедія. Два літаки врізались у будівлю Всесвітнього торгового центру і розпочали терористичну атаку на нашу країну. Напередодні 17-ї річниці у мережі опублікували повне відеорепортажу журналіста Марка Лагангі. Він тоді потрапив навіть всередину башт близнюків і покинув будівлю в останні секунди перед їх падінням. Йому вдалося вижити і показати світу трагедію очима потерпілих. Богдан Логунов, Костянтин Мельников. Новини «Правда тут».